Коломийська співачка Христина Ткачук знову підкорює Італію. Цього разу вона брала участь у одному із найпрестижніших світових музичних фестивалів Санремо. Серед великої кількості юних артистів виконання коломиянкою легендарного хіта «Кабаре» заслужило на спеціальний приз від членів міжнародного журі та шквал оплесків від місцевих пошановувачів творчості Лайзи Мінеллі. Юна співачка щойно повернулася із Апенінського півострова та поділилася з нашими журналістами враженнями від пісенного дійства. Більше Богдан Малецький. Це вже не перша поїздка Христини Ткачук до Італії. Свого часу вона перемагала на одному міжнародному фестивалі із піснею «Філастроки». Однак цього разу іспит був значно серйознішим. Адже на неї чекало Санремо. Це загалом найпрестижніший італійський пісенний конкурс. Тут юній коломиянці сподобалося все. Дуже красивим виявилося і місто. Це дуже інтересна країна. Там дуже цікавих різних речей, різних статуй. Саме найбільше мені сподобалося Санремо все ж таки. Це і конкурс, і місто таке. Там дуже різних квітів багато. От, цей конкурс є дуже цікавий, тим, що з різних країн приїжджали туди. Там з Румунії, з Казахстану, Мальта, ну різні країни. Окрім Христини, до Санремо на фестиваль приїхало ще двоє виконавців з України. Були представники нашої держави у складі журі. Всі конкурсні твори учасники виконували у супроводі симфонічного оркестру. Коломиянка каже, що це хоч і складно, але дуже приємно. Симфонічним оркестром дуже важко співати, тим, що там різні паузи, різні моменти. Ну, дуже так делікатно треба до того ставитися. От, і це дуже класно. Ти такий кайф отримуєш, а вони від тебе, а ти від них. І настільки класно, що це просто. Наша конкурсантка вийшла на фестивальну сцену в образі головної героїні оскароносного фільму «Кабаре». Вона і виконала саундтрек до цієї картини. Пісня Лайзи Мінеллі полонила зал та отримала спеціальний приз журі. Лайза Мінеллі є жінка божевільна, навіть отак. Вона є настільки така, там деталі, настільки співає і робить свою, ну, робила свою роботу, так гарно співала, що настільки вона передалася, що я її примітила. Мамі кажу, о, там, все. І почала співати. І ми за 2-3 дні швидко записали плюс, швидко відіслали. Було дуже мороки багато, але я змогла. За вдалий виступ дівчинка дякує в першу чергу своїй матусі, адже саме вона робить все можливе, щоб її доня стала справжньою співачкою. А ще Христина вдячна своїй учительці вокалу Юлії Надвірнянській та всім, хто долучився до її успіху. Я хотіла би подякувати своїй вчительці з вокалу, всім людям, які мені допомагали. Це та людина, яка шила мені костюм в 30-х роках, це теж важко, це теж велика праця. Ті люди, які поставили мені танці. От, мамі подякувати хочу. Ну, всім людям, які мені допомагали, навіть рідним. Всім. Наразі у коломийської співачки закінчується безхмарне дитинство. Зовсім скоро вона стане студенткою одного із коломийських вузів. Однак із улюбленим заняттям розлучатися не збирається. Come to the cabaret. And that's from me. And that's from me. I'm